Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу провести літню обрізку лохини. Прибрати декілька лишніх побігів, непотрібних, щоб дати змогу остальним набирати силу і набрати якомога більший приріст. Ось тут у нас такий кущик трогічний, я дивлюся, йому все добре, але ось цей побіг, ось цей, він якось, бачите, пішов хвилькою і пішов донизу. Тут приріст сантиметрів 40-50. Але він, бачите, не йде просто донизу. Я думаю, напевно, його десь ось тут вкоротити, щоб він роздвоївся, розстроївся і пішов вверх. Останні, вроді, все добре ростуть. Ось ця гілочка також, тут всі побіги йдуть доверху. А ось цей пішов в бік. Тому я візьму його, напевно, ось тут. Так, обріжу. Ось він пішов якось хвилькою і пішов просто ліг би на землю. Так, тут більше у нас немає що обрізати. Так, тут у нас все добре. Так, йдемо сюди. Тут у нас мені не подобається оця гілочка. Вона нагрузиться. Я їду на наступний рік і просто ляже на землю. Тому ось тут у нас йде новий молодий приріст. Я візьму. Ось. А тут у нас ще брунька йде. Ось тут. І я вище неї візьму обріжу. Ось отаку от гілку. А тут не потрібно. Ставимо кущик хороший, це чотирирічний, з ягідками. Я ось так пройдуся по кожному кущику. Так, тут що у нас забрати? Можливо, ось цю гілку. Можливо, ось цю. На безприрості, на декілька ягідок є. Напевно, лишу. Хай ці ягідки достигнуть. Попробуємо. Потім ось цю гілку. Ось цю. Я виріжу. Ну, кущик цей лише. На ось цій гілці йдуть прирости. Можливо, ці дві видалі. Так, у нас тут ще один дюк. Ось тут такий пеньочок. Чуть підріжу. Ось тут у нас я обрізав. Ні, це не я обрізав, це або надламалось, або заєць підріз. Напевно, ось мої удалю. Так, а що у нас тут всередині? Всередині у нас тут ось таке от загущення. Таку гілочку йдеться забрати. Думаю, напевно, було б добре обидві. Вагаюсь. Тут у нас, можливо, ще будуть прирости. Йому потрібно забрати. Це гарантія. Тільки яку? Давайте заберемо ось цю. Я не знаю, давайте поки тут ще кущики перейдемо. У нас маленький. Нема що обрізати. Так, тут у нас ще посаджувати. Йдемо до цього кущика. Приріст, скоро росте лохина прямо по днях. Це їй подобається, хвойний опут. Так, у нас тут, походу, надломився побіг. Ось тут. І його візьму, обріжу. Так, по стальному та нема що обрізати. Тут все молоді прирости йдуть сюди. Тут все лише. Так, ось тут. Також у нас іде приріст, ось, і ось тут іде зі землі, також два пагини заміщення. Ми їх, хоча ні, ось цей пагін, ось тут він іде двойний, але оцей ще й шов, коли я його садив осінню, ось цей менший, а і другий вже пішов на заміщення.
це видно, що щодня вже толку не було, він би просто не розвивався, був би такий маленький. З нього немає толку. Ось так. Секатор такий поржавлений. Звичайно, це не дуже добре, але хоч щось. Ось такий побіг залишаємо. Все добре. Давайте йдемо далі. Тут у нас що? Тут у нас молоді прирости. Молодий приріст. Ось ця гілочка. Напевно, нам не потрібно, ну. Але все-таки ось тут. Напевно, броню піде. Приріст. Залишимо його. Так, давайте ось тут. Це також у нас кущик здоровий. Ідуть прирости хороші. Ось, напевно, цей треба удалити. Але тут він також росте. Ось цей. Будемо удаляти. Так, це вже залишимо на весну. Так, ось тут що у нас? Ось тут у нас йде ось такий от кущик. Також хороші прирости. І є ось такий кущик. Приростів на ньому немає, ось така гілочка. І, напевно, її нам треба удалити. Так, нам її чим поглибше обріжемо. Ось так от. Бачимо тут. Все. Ніде б не пішов би новий приріст. Немає тут пруньки. Напевно, то не відкрилося. Так, тому все неправильно робимо. І вся сила тепер буде йти на ось цю корону. Так, тут у нас сонечка. І ось такий от кущик купа побігає заміщення. Тут у нас три. І останній кущик не розвивається. А тому, що з ним робити? Але робити я з ним, напевно, нічого не буду. Кущик здоровий, прирости от хороші, але я залишу його. Хоча ось цю гілочку, ось цю лише одну гілочку я обріжу. Надо понизько. Обріжу, ну так ось воно все це прийшло до свого кінця, якось так. Так, ну. Друзі, лишилося два кущики. Так, ось такий у нас. Прирост тут є. І ось ця от гілочка, напевно, все-таки лишня. Але отут йде молодий приріст, я, напевно, до нього і обріжу. Так, давайте його. Ось так. Сформуємо. Так. Ось. Ось це у нас не потрібна гілочка вийшла. Так, Настя забирала силу куща. Ми пустили на цей пагін заміщення. І ось на цих три. Ще у нас тут останній екземпляр. Його декілька разів обідав заєць. І три рази його обідав заєць. І він пустив от ось таку от у нас. Пішла ось така корона через зайця. І тут забагато обіг. Їх потрібно чуть понормувати. Ось тут. Видно, у нас тут побігає з кореня. Так, і що ми тут зробимо? Давайте почнемо від цього. Ось цей побіг іде донизу, ми його обріжемо. Так, перший пішов, другий. Так, ці будуть перетинатись у нас. Давайте ось. Ось це і заберемо. Листі мішаю врізати. Так, добре. І ще який. Ось тут у нас іде. Так, забрали. І напевно ще ось цей заберемо. Ось. Ось так. І тут ще чуть листя оберу. Воно краще провітрилося. І тут у нас іде приріст. Тут у нас також іде приріст. І ці йдуть із землі. Так, і саме якось так. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.
До побачення.